пропускали їх чимало. Але ж ми їх чекали. Вирвемо їм жало. Ми їм таких піздюлей дамо, що нас хоча б, блядь, встановили до Урала. Їбач їх, блядь, а ми тобі будемо помагати. Спалюємо орків адським огнем. Ми працюємо і настроєння улучшається з кожним днем. Робимо все, щоб ті кляті ворожини потікали всі нахуй з України. Наші ЗСУ – це справжні атлати. Готовтесь, окупанти. Вбивати і складати русню рапи. Блядь, отак надо робити. Попереджай цю вашу орду. Я скоро к вам прийду. Hey! Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.